Вибачте, а що ви робите? Лілля, мені завтра о 8:00 треба бути тут. Гарний вечір, я пропустити не можу. Тому я і кидаю аспірин у коньяк. І зранку голова не шумить. Доброго дня. Доброго дня. Так, це вам. Що у вас? У мене теща. Як я вас розумію. Але, на жаль, від цього ліків ще не придумано. Хоча є миш як, але я вам цього не казав. Розумієте, миш як її вже не бере. Як і мою. Так. Я чого прийшов? Я хочу, щоб ви мені зробили направлення на флюорографію. Ліля, випиши. Вибачте, але ви вже були на флюорографії цього тижня аж 4 рази. Так. 4 рази? За тиждень? Це все із-за моєї тещі. Друже, я розумію, теща, ну, а навіщо ви собі так, ну? Та лікарю, я ж не для себе, я ось. Для нього. Флюорографія для м'якої іграшки? Так. А вас часом теща по голові не била? Ліля, все у нього нормально з головою. Це він заначку шукає, так? Заначку? Так. Теща, падло таке, сховала заначку в якусь м'яку іграшку. Я не знаю, в яку. Ну, от, щоб їх не псувати, я їх тягаю на флюорограму. А я відчуваю, що тут щось є. Є тут щось. Так, після флюорографії йдіть до цього лікаря. А на що мені хірург? У нього золоті руки. Він іграшку розріже і зашиє так, що не одна теща не здогадається. Ось це я називаю чоловіча солідарність. Дякую вам, лікар, дякую. Бувайте, бувайте. Так, на все добре. До побачення. Ну як він, лікарю? Йому краще? Поки що позитивних тенденцій нема. Ловись, рибка велика та маленька. Ловись, рибка велика та маленька. А що з ним взагалі трапилось? Він прийшов п'яний з рибалки, і моя мама вдарила його сковорідкою по голові. Як думаєте, він довго буде таким? Ну, прогнозувати важко. Можливо, тиждень, можливо, 2, можливо, місяць. Ви не хвилюйтесь, ми робимо все можливе. Йому зараз головне – тиша і спокій. Розумію. Сашуня. Сашунька. Саш! Тихо! Всю мені рибу розлякаєте. Ловись, рибка велика та маленька. Ой, нічого, нічого. Тебе випишуть, і мама зробить тобі котлетки. Ну що ви робите? Я ж казав, спокій. Яка мама? Вибачте. Так, знаєте, та ви, напевно, йдіть додому. Ми його підлікуємо і повертайтеся через тиждень. Бувай, любий. Дякую. Та я взагалі не про це, розумієте? Зрозуміло. До побачення. До побачення. Пішла. Фух, як на курорті. Так, грошики у нас є, вільного часу тиждень. Можемо їхати на справжню рибалку. О, ну то й айда. Айда. А то я тут собі вже дупу відсидів. Ага. Ой. Не скучай. Фух. Ну що, готові? Апариші?
в морг заскочимо. О, айда. Ой. Ходу, ходу, ходу. Ви прокинулись. Яка прекрасна новина. Тепер сестричка мені винна масаж. Де я? Не хвилюйтеся, ви в лікарні. Вам зробили операцію. Операція була складна, непроста. Вас буквально збирали по шматочкам, але зараз уже все добре. А яка операція? Що трапилось? Трапилась автомобільно-тваринна аварія. Що? Автомобільно-тваринна. Ви на мотоциклі врізалися в козу. Уявляєте? Голова в мене розколюється. Це що таке? Що? Це що, роги? Так. Ви мені що, пришили козлячі роги? Ну, я ж вам пояснював. Ми вас буквально збирали по шматочкам. А шматочки були і ваші, і кози. Ну, можливо, потрапило щось зайве. Нащо ви це зробили? Я думав, це ваші. Ну, там, жінка зраджує, ось вони і виросли. А ви мені більш нічого не пришили? Ну, чесно кажучи, я... Нащо ви мені пришили вим'я? А ви подивіться на це з позитивної сторони. З якої позитивної? У вас завжди буде свіже молочко. Лікарю, ви дебіл? Сонечко, як ти? Кохана, я дуже погано. Диви, що вони зі мною зробили. Ти повинен сказати велике дякую цьому генію. Він врятував тобі життя. І ще я тобі принесла поїсти. От, сонечко. Їж. Я сама збирала. Що це таке? Їж, мій хороший. А завтра зранку ми тебе будемо доїти. У нас завжди буде свіже молоко. Да. Слухайте, а ми з ним не занадто жорстоко, а? Жорстоко? Хай знає, як дружині зраджувати. Коза. А з коханкою що робимо? Вона поки не притомна, але це ненадовго. З коханкою? Давайте їй також вим'я пришиємо. Тільки два. Це можна, медицина зараз розвинена, але гроші на розвиток не завадять. А вже ж, зараз. Будь ласка. Прекрасно. Готуємось до операції. Дякую, коза. Ще довго? Зачекайте, Сниткова. Чи ви думаєте, що плановий огляд медперсоналу – це просто пустий звук? До речі, ви новенька, а це обов'язкова процедура. Я вибачаюся, але ви вже цілу годину дивитесь на мої груди. До речі, за це платять, Сниткова. Ну, добре. Платіть. Не тобі. А за огляд двох фахівців. Добре. Ну, дивіться, давайте швидше. У мене все нормально? Навіть не знаю, що сказати. А ви що скажете, Євген Михайлович? На мою думку, все там нормально. Це я вам як стоматолог кажу. Що? Який ще стоматолог? Я не розумію, чому тут знаходиться стоматолог? Взагалі-то я дивлюсь на якість вашої емалі. Чекайте, я навіть рота не розкривала. А я професіонал. Я можу визначити якість зубів і по іншим частинам тіла. Це правда? Абсолютно. Він одного разу оглядував нашу прибиральницю. Так у неї карієс на двох зубах і вже звисає з десни. А потім вона приходить до мене і все співпало. Це правда? Зуб даю. Так, давайте я вам пропишу профілактичний захід. На роботі не носити бюстгальтер. Задля відпочинку від стяжіння. Ага. Продовж тижня. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Місяця. Місяця. Угу. Точно. Зверху носите тільки маєчку, трохи зволожену, щоб не терло. І до мене у відділення на чергування. Скажіть, наступну звати? Не треба, ви були остання.
Сучка, ти ж перша була. Перша і остання. Інших я бачу. Тобто, до побачення. Дякую, до побачення. Ну, як вам? Дякую вам, лікарю. Нема за що. Петрович не повірить. Ще як повірить? Я її відправив на флюорографію. Нехай мужик теж покайфує. Ну там... Я перепрошую, а де я можу знайти лікаря? Що? А, сідайте. Дякую, у мене просте питання, я постою. Мені потрібен лікар, але сказали, що вона десь вийшла. Я і є. Лікар. Сідайте. Сідайте. Розповідайте, а я поки що зроблю вам масаж. Масаж? Так, у нас така акція. Кожному 35-му пацієнту масаж у подарунок. Але мені не потрібен масаж. Так. Ви мене не чуєте? Так. Може, ви спочатку спитаєте, що мене турбує? Мене це не турбує. Так що у вас там болить? Розумієте, у мене щось з лівої сторони поколює. Біднесенький. Ось тут? Це право. У вас таке право, як у мене ліво. Так що, ото болить? Ні, трохи нижче. Нижче – це дуже гарно. Туточки, так? Ні, трохи нижче. А, тобто тут? Що ви робите? Не зрозуміло, що у вас болить, тому знімайте сорочку. Може, не треба? Лікар краще знає, що вам треба, а що ні. Треба вас оглянути детальніше. Ви вже так 15 хвилин робите, а мені краще не стає. А мені так добре. Я знаю, вас треба прослухати. Що ви робите? Слухаю. Просто у нас ця слухавка зламалася, а я народними методами. Я все зрозуміла. Що? У вас спазм невроз. Що? Я кажу, спазм невроз. Лягайте! А я зараз все виправлю. Може, не. А ви впевнені, що це допоможе? А пофіг. Що? Тобто, звичайно, допоможе. Це найкращий спосіб активувати всі м'язи, а потім їх розслабити. Добре, тільки, будь ласка, не заносьте це до медичної картки, бо дружина не зрозуміє. Я думаю, що це буде наша лікарська таємниця. Може, повторимо сеанс, а? Ні, дякую. Мені здається, вже стало краще. А, я ж казала. Ніно Сергіївно, щось ви довго в цій палаті прибираєтесь. А я вже закінчила і йду. А вона що, не лікар? Ви що, не можете відрізнити лікаря від прибиральниці? А ви хто? Я Гашенко. А, так це я вас цілу годину по лікарні розшукую, так? Що вас турбує? Вже нічого. Я, мабуть, піду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, сидіть. Ви знаєте, ми зараз проведемо невеличкий огляд, а апарат зламався, і я вас вухом послухаю. Так? Не треба. Треба. Не треба. Я, не треба, ні-ні. Так, хворих полікував. Час і самому прийняти ліки.
флор. Завжди чує, як я починаю випивати. Секундочку! Заходьте! Лікарю, я вас вітаю. Я до вас. Якщо у вас щось не смертельне, приходьте завтра. Смертельне. Від цього залежить моє життя. Ну добре, що там у вас? У мене алергія на алкоголь. Ніколи такого не чув. Ну що ж, треба здати кров на аналізи? Неможливо. Коли медсестра протирає мені шкіру спиртом, я одразу чихаю. Та ви що? Так. А як ще проявляються симптоми вашої хвороби? Я не знаю, бо я не можу навіть і випити. Хочете, продемонструю? У вас є алкоголь? Звісно ж, ні. Странно, а я його відчуваю. Мене в носі свербить і чхати хочеться. Ну, добре. Тільки для вас. Тільки для лікування. Давайте. Дивіться. Це, дякую. Бачите? Бачу. Дуже складно. Ну, давайте старим перевіреним способом. Ні. По-перше, не хочеться переводити такий смачний коньяк. Смачний. А по-друге, я вже таке пробував. Я від цього не чихаю, а як то кажуть французи, пердю. Давайте без вашого французького. Що ж робити? Є в мене одна ідея. Яка? Знімайте штани. Так. Ну, як себе почуваєте? Ну, ще капустку зможу випити. Я маю на увазі вашу алергію. Яка алергія? На алкоголь. А! В мене була алергія на алкоголь. А зараз нема. О, ви врятували мене, лікарю. За це треба випити. Давайте. Але, лікарю, у мене ще осталася одна алергія. Так. На мою дружину. Від неї в мене голова болить. Та ви що? Так. Дуже цікавий випадок. Угу. Треба закусити і все обговорити. Я його чекаю, хвилююсь, а він тут бугає. А де моя дружина? Від неї в мене голова болить. Як ти бухаєш, якщо в тебе алергія на алкоголь? Ця свята людина витягла мене з того тверезого світу. Дякую вам, лікарю. Не треба дякувати, це моя робота. Та ні. Я все ж таки вам віддячу. Ну, давайте. Що ви робите? Я тільки що вилікував вашого чоловіка. Ви вилікували, а мені його тепер знов кодувати. Схоже, у мене також алергія від вашої дружини. Це заразне, лікарю. Значить так, зараза. Пішли додому. Точніше, ні, до нарколога. А ми ж зараз у нього. Пішли, засранець! Я тобі зараз навчу! Дуже цікавий випадок. Я напишу по ньому дисертацію. О, Єгор Григорович, добрий день. Знову до нас? Доброго дня. Як дружина? Нормально, мабуть. Я не в курсі. Як це розуміти? Розумієш, док, ми тоді після виписки, на щастя, як накатили. І, коротше, щось я забрав, мабуть, не ту. Як не ту? Зачекайте, це виключено. По-перше, у нас все ретельно перевіряється, а по-друге, а де тоді ваша справжня дружина? Та хрін його знає. Я, мабуть, до неї не дійшов, ухопив та, щоб ближче до виходу була. Так? Можна? Можна. А що ти хотів?
Єгорушка, соколе мій ясний, я хотіла сказати, що я не хочу назад у гуртожиток. Почекай, тут треба ще порішати. Знаєте, на моїй пам'яті таке вперше. А поясніть, будь ласка, як ця жінка взагалі погодилась з вами їхати? Так, а хто ж мені відмовить? Я був такий у костюмі, на Порші, з 10-м айфоном. А для мене це кохання з першого погляду. Ну, чи так? Дивно. Ну, чекайте, але ж тиждень вже минув. Ви що, тільки зараз помітили підміну? Ні, ні, я помітив наступного дня ж. Але, ти знаєш, мені ця жіночка подобається більше. Моя постійно кричить, свариться, базарить не по темі. А ця така тендітна, така молодець, і пивка принесе, і шкарпеточки зніме, одягне, і масаж простати робить. Отак. Це мене матуся навчила. Так. Опа. Вибачте. О, моя дзвони. Алло. Це як називається? Я тобі 7 днів дзвоню, ти трубку не береш. Ти мене думаєш з роддому забирати чи ні? Ти де пропав? Яна, у мене зараз нарада, я передзвоню пізніше. Так, і що ви плануєте робити? Коротше, я хочу зробити ченч. Але дитину свою я хочу теж забрати, бо це ж моя кровінушка. Ти ж двоїх потягнеш? Ну, звісно, в мене ж 2 тітюлі. Манюні, гарнюні. Я не хотів вам цього казати, але якщо вже така прям ситуація, ми робимо усім нашим клієнтам тест на батьківство. І що? То не ваша дитина. Дякую, Боже, що почув мої молитви. Це поворот. Угу. Так, ладно, іди, сідай в Каєн, розігрівай, більше в гуртожиток ти не повернешся. Дякую вам, лікарю, від моєї мами, від бабусі, від мене, звичайно. Ти. Вихована. Тоді зробимо так. Алло, Яна, зараз тебе забере мій водій і відвезе тебе до гуртожитку. Ти там будеш тепер жити. А дитину хай забирає той, хто її робив. Ад'йос! Дякую, дякую, лікаре. Ви все порішали? Оце медицина. Ху. Санта-Барбара відпочиває. Та ні, на телебаченні такого не придумають. Чудово, чудово. Але я десь це вже бачив. Змініть емоцію. Покажіть мені радість. Покажіть щастя. Який ви щасливий? Покажіть. Радість? Так, радість. А ну, ще. А ні, не те. Добре, давайте змінимо позу. Наприклад, поставте ногу на стіл. Так. Так, тримайте. Добре. Рукою, іншою рукою до голови. Наче ви чекаєте пацієнтів. Так. Ні. Це наче я чекаю закінчення робочого дня. Так, добре. Дайте мені інші емоції. Наприклад, страх. Уявіть, що до вас прийде комісія з міністерства, і вам страшно. В мене там кум. Мені не страшно. Ай, не страшно. Де ж емоції лікарю, взяти? Лікарю, там Зубарова! Стоп! Чудово! Ось це емоції, бачите? Лікарю, а що відбувається? Та сказали зробити фотосесію, щоб повісити мій портрет на дошку пошани. Ви молодець. А ви не працювали раніше фотомоделлю? Ні, але завжди мріяла. Добре, працюємо. Ой, ви неймовірна.
А тепер з лікарем. З лікарем, з лікарем. Покажіть мені пристрасть. Пристрасть. Де пристрасть? О, чудово. А тепер наказуйте її. Ви наказуйте її. Ти погано працюєш. Ти погана медсестра. Дурепа. Дурепа, так. Дурепа. Ви на нього кричіть. Де моя зарплатня? Де моя надбавка? Де моя зарплатня? Так, на нього, де на нього. Більше, більше. Добавка. А ви не згодні. Я тут головний. Я головний. Я. Головний. На коліна. Це було чудово. Оце фотографії, але ви, на жаль, так і не розкрилися. Не виходить у мене ця емоція. До речі, чого ти взагалі прибігла сюди? Боже мій, я ж хотіла сказати, що Зубарова почала народжувати і, мабуть, вже народила. Що? Ти... Чого ти мовчала? Ну, я прийшла, а тут цей фотограф. Ти через тебе падло. Жінка народила. Жінка народила. Сама? Сама. Без акушера. Це емоція. Це ж. Так, одразу би. Мої гроші. Так, бомба, бомба. Премію захотіла. Оце емоція. Я тобі цю премію у трубочку звернута. Це фото. У дупу та версону. А ти подлюка! Стоїш тут! Я тобі зараз! Так, супер! Так, дупа! Мені в дупу! Так! Оце розумію! Так! Ось і закінчився наш 9-місячний блог. Наші дорогі підписники. А ти, хто вгадав, хлопчик у нас буде чи дівчинка, вас чекає крутий подарунок. Ми можемо починати? Секунду. Нагадаю, що спонсор цих пологів – магазин дитячого одягу «Ретус Карапуз». «Ретус Карапуз» і пуз вашого малого у теплі. Все? Так. Спасибі. Секунду. Скажи щось для нашого бебіка. О, я тебе дуже-дуже лайкаю. І я тебе лайкаю. Ви теж можете щось сказати? Сподіваюся, ти виростеш нормальною людиною, а не блогером. Добре, що це не прямий ефір. Можна буде потім вирізати. Можна починати? Продовжуйте. Дихаємо. Ми просто передивились усі уроки парних пологів на Ютубі. Спільне дихання синхронізує наші емоції. Краще б ви подивилися на табличку на дверях. Вас тут взагалі бути не повинно. Чого ви так нервуєте? Ми і вашу кількість підписників можемо збільшити. Дякую. Мені вистачає і підписників, і підкакників. Туштесь. Я не можу. Що значить не можу? У мене сів акумулятор. А без прямої трансляції в Інстаграм я народжувати не буду. Добре, що ми все продумали. О, можемо продовжити? Так, продовжуйте. Дякую. Я тут. Туштесь. Сильніше! Ура, ура, ура! Я такий щасливий! Нас одночасно у прямому ефірі дивилося 200 тисяч фоловерів. Так, підписуйтесь на новий канал Супербейбік і ставте лайки. А як ти думаєш, яке він перше слово скаже? Я думаю, Ютуб. Я думаю, Інстаграм. А ви як вважаєте? Блін, я не нажав кнопку запису з самого початку, я нічого не зняв. Ми можемо перезняти? Ви що, з глузду з'їхали? Ну, будь ласка, ну це дуже важливо. Та звичайно, ні. Ви що, у нього на каналі 10 тисяч фоловерів, вони чекають від нього відео. Ідіоти. Що? Це, мабуть, буде перше слово малюка. Будь ласка, ну хоча б якусь фотку. Або аніме. Вибач, малий, але батьків не обирають. Я його втрачаю. Так, дефібрилятор. Де я? В лікарні. Ви щось пам'ятаєте? Я падав з балкона. І більше нічого не пам'ятаю. Ой, чорт. Розряд. Що ви пам'ятаєте останнє? Я падав з балкона. Так? А хто був поруч? Я не пам'ятаю. Чорт!
чорт! Ви падали з балкону! Так. Хто був поруч? Настя, як вас звуть? Олександр Костянтинович! Олександр Костянтинович, так. Хто був поруч з вами, коли ви падали з балкону? Не пам'ятаю. Кому повідомити, що ви попали до нас у лікарню? А, дружині моїй, Віки. А, дружину він згадав. Чорт. Саша. Віка. Довго ти мені брехать будеш? З ким ти там був на тому балконі? Юрій Сергійовно, скажи. Яно? Ти що тут працюєш? Киця? А, Віка. Яна! Ну, киця! Це не те... Так ось, ким ти був на тому балконі? Вікторію Сергійовну. Ну що, киця, готуй хвостик. Вікторію Сергійовну... Пригріла нас собі, змеюку! Ви чоловіку виглядали, не говоріть, будь ласка. До речі, ти коли будеш наступного разу до мене пацієнтів відправляти на операцію, нехай вони спочатку до Петровича в кардіологію зайдуть. Бо сьогодні одному сказав суму за операцію, так він за серце схопився. Довелось дій робити. Так. Ось твої за анестезією. Дякую, дякую. Хабарі ви мої, хабарі. З чим стояти працює спецназ? Ні, ні, не стріляйте! Ми у чому зізнаємось? Ні, ні. Так, так, ми брали гроші за операцію. Так, так. Ось вони. Ось. А в шухляді іще. Ще там. Не стріляйте. Ой, вибачте. Є звичка професійна. Я як бачу двері, зразу їх вибиваю. Я чого прийшов? В якому кабінеті працює анестезіолог? А він сьогодні не приймає. А, блін. Він у відпустці. Надовго? Десь на місяць. Чорт. А я повинен був йому гроші передати від моєї дружини. Гроші? Гроші? А я можу так передати. Правда? Так. Це було б круто. А нічого, що в мене в доларах? Ні. А, ні. Наш анестезіолог використовує тільки імпортні ліки. Так. І у доларах буде дуже зручно. Зручно. А ти точно йому передаш? Клянусь здоров'ям анестезіолога. Ну, добре. Ага. Дякую, дякую. До побачення. Ой. Ще раз вибачте. Ага. Звичка. Ага. Вибачте. Дуже вибачте. Ага. Фу, я ледь не той. Хоча. На. Це мені. Дякую. Я так перелякався, що забув спитати прізвище, від кого гроші. Чим стояти працює спецназ? Ой, блін, знову. Вибачте, я забувся. Що я хотів? А, забув сказати прізвище дружини. Занохіна. Занохіна, Занохіна. Дякую, що повернулися. Це, ну я ж не піду. Так, запам'ятаю. Нехай так і буде лежить. Так не жарко навіть. Не жарко, так. Шо? Все. Мені треба до кардіолога. А мені до уролога. Ну, я вас слухаю. Дивіться, ми робили щеплення у вашій лікарні. Ага. І у нашої дитини почала якась побічна реакція. А скільки років дитині? Майже 6.
Яка реакція? Температура? Температура, потім озноб, потім почало ліхорадити. Що ти робиш? А потім почало сипатися волосся. Що тут чесалось? Я розповім сама. Так от, ліхорадило, температура, а на ранок... І от тут чесалось. Не треба руками. Так, ну, можливо, неякісна вакцина. Таке буває, на жаль. Мені дитину треба оглянути. А чому ви без дитини прийшли? Як це без дитини? Ось, моя дитина. Ну, що ти робиш? Тобто, оце ваша... Оце моя дитина. Я ж кажу, якась побічна реакція. Температура, озноб, волосся. А на ранок виріс у такого кабана. І далі росте. О, зараз лусне. Ви що, мене розігруєте? Та ні, чого ми будемо розігрувати? Досить вже, досить! Нізя. Як тебе звати? Віталік. Віталік. Віталік, а ну відкрий рота, подивлюсь на твої зубки. Отож, якби він просто почав рости, а він же почав пити і курити. Віталік, ну хіба гарно пити в 6 років? А ти спробуй мене зупинити. А що каже батько? Батько нічого не каже. Батько втік. Тому що він не хотів купляти морозиво для Віталіка, а Віталік його луснув. Вухо так. І мені погрожує. Перепиши на мене квартиру. Перепиши, бо дам вухо. Віталік, а зараз тебе нічого не болить? Болить. Душа болить. Є щось бухнуть? Ну як? Ти ж дитина, а... Бо зараз я клусну в ухо. Є. Є, будь ласка. Що ви робите, лікарю? Ну це ж дитина. Я роблю свою справу. А моя справа – рятувати життя. І зараз, якщо чесно, я би хотів... врятувати своє. Та що ти робиш? Лікарю! Лікарю! Задоволений? Угу. Моя жінка просто геній. Якби я ще опохмілився у лікарні. Алкаш мій. А тепер пішли, зайдемо ще до нарколога. До якого ще нарколога? Буквально на п'яточку. Що? Хвилину. Я зараз тебе в ухо лусну. Віка? Не треба, не треба. Я допію. Ну, що залишати тут сльози? Дурний. Лікарю. Так. А якщо я вам дам свій скальпель, то операція буде дешевше коштувати? Ні. А якщо я сам зроблю операцію? У вас не вийде. Що? Мені... те ж саме казали, коли я сам собі робив обрізання. Так, Ізя, досить. Лікарю, а можливо б і орган продати на органи? Який орган? Апендикс. А що? Ну, кому ви його продасте? Я після обрізання щось продав, а апендикс втюхаю. Так що ви там... акуратненько, щоб не пошкодити. Добре, ми будемо акуратні з вашим апендиксом. О, а якщо без наркозу, то дешевше буде? Без наркозу ви пробували. Ви кричите. Я кричу того, що я згадую, скільки ця операція коштує. Ми будемо робити наркоз. О, а якщо вам... підзвони мій родич, хірург, і попросить, щоб ви зробили мені знижку. Ви зробите? Якщо у вас родич-хірург, то чому операцію роблю я? Я йому не довіряю. Я йому $100 винен. Слухайте, ну не буде ж він вас убивати за $100. Ви не знаєте моїх родичів. Так, досить. Починаємо операцію, сестричко. О,
А якщо без сестрички буде дешевше? Ну як без сестрички? Хто мені подаватиме інструмент? Так якщо не буде наркозу, я можу. Та що ви за кіпіш мені тут устроїли? Ви скажіть дякую за те, що ми взагалі взялися оперувати такого поца, як ви. Що? Ой, я забула сказати, що у нас похвилинна оплата. Скільки ви тут теревенькаєте? Та вже десь 30 хвилин. О, тобто натікало вже 8 тисяч гривень, а по нашому курсу 8, то виходить 1 тисяча доларів. Непогано? Пацієнт готовий до операції. А я бачу, ви професіонал, Роза Абрамівна. Ну, на чверть. У мене правильний дідусь. Давайте, ріжте його, а гроші за наркоз поділимо. Поділимо. Вікторія Сергіївна. Так. Пошукайте, будь ласка, рентген цього ненажери і готуйтесь до операції. Лікарю, може, без операції, а? Може, хвоностому там розчиниться? Не думаю. Що ви взагалі такого з'їли? Всю чорну бухгалтерію за 2 роки. Ого. Це ще. Років 3 тому шеф сказав з'їсти весь архів. А, я згадав, де я вас бачив. А ви хоча б знаєте, що це шкідливо для здоров'я? І знаю, і розумію. Але шеф сказав, або я з'їм це, або він з'їсть мене. Ось і ваш рентген. Дякую. Так, щось я нічого не розумію. Ну це ж просто. Ось папка витрат, а ось папка прибутків, а ось... Ой, лікарю, а пацієнт під час операції може це і... Ну, у вашому випадку так. В такому випадку мені терміново потрібно дістати інформацію. Що? Ну, я після аркушів цю флешку ковтнув. Вона от тут десь. О. Може, ви дочекаєтесь, коли ми розріжемо і дістанемо? Ні. Шеф казав до операції скинути йому інформацію. Бо ви саме казали, що я можу крякнути, а там мільярди. І що мені з вами робити? Ну, придумайте щось. Ви ж розумна людина. Ще 2% і відправимо. Що? Чому ви смієтесь? Згадав, що наш главбух спочатку флешку ковтнув, а потім аркуші. Я уявляю, як ви його підключати будете. Крякнув. 2% не дотягнув.